Вітаю вас на каналі Світ Казок Марко Вовчок Маруся Частина 5. Розділ 17. У гадячі Через два дні після зустрічі на Дніпрі, що ми її описали у попередньому розділі, була неділя. І в місті Гадячі, де проживав гетьман, що був у ласках московського царя, дзвонили усі дзвони на високих дзвіницях, запрошуючи до утрені всіх вірних. Ще тільки світало, і гадяч, з усіма своїми кривими й вузенькими вуличками, низенькими хатами і густими садками, був ніби оповитий прозорою імлою. Навіть люди, що від сходились до собору, також здавались закутаними в туман, проте, хоч і напівтемно було, легко було впізнати в них і по розміреній твердій ході, і по впевнених точних рухах військових людей. Були, звичайно, теж інші, але зовсім небагато. Напередодні пройшов великий дощ. І відрадна свіжість сповнювала тепер тепле вологе повітря. У природі було все напрочуд спокійне, усе немов спочивало, поміж людьми також панувало мовчання серед тиші гучно відбивалися кроки тих, що простували вулицями. Інколи нога, що необережно ступала в калюжу, робила дзвінки і сплеск, а краплі води, що падали з листя, можна було навіть полічити. Старий собор стояв, неначе серед зеленого саду. Тут цвіли заборонь, шипшина, бузина, червоні рожі, жовті, білі й рожеві акації. росли яблуні, груші, сливи й вишні. Вони обіцяли багатий врожай. Зелена оксамитова трава рясніла різнобарвними квітами. Натовп вірних чекав біля собору початку служби. Люди півголосно і повільно гомоніли між собою. Наш знайомий старий бандурист також був тут, як і завжди, зі своєю малою подругою. Вона спокійно стояла біля нього і з повагою дивилась на божий дім. Бандурист сидів на сходах, як людина, зморена довгим і важким шляхом. І поважним та повільним голосом розповідав слухачам, що оточили його тісною юрбою, через які митарства має пройти душа небіжчика, поки потрапить у царство небесне. Тут на землі треба заслужити Царство Небесне. Так закінчив він свою розповідь. Глибоко зітхнувши під кінець, на що більшість слухачів також відповіла зітханням. Бандурист, здавалось, поринув на якийсь час у глибоку мрію. Це інколи трапляється з побожними людьми, які заради неба забувають про землю. Він задумливо водив очима по хатах і по людях, що стояли навколо собору, і потроху починали виступати з туману. Тишу порушила поява двох молодих козаків. Не можна було не звернути увагу на їхні довжелезні вуса. Напрочуд стрункі та гнучкі стани, на ту особливу вишуканість рухів, яка властива тим, хто часто буває на всіляких знатних зібраннях, великих бенкетах, урочистих парадах. Здорові, здорові були! Кілька раз повторили молодці і так легко і вправно скинули і знову понадягали свої шапки, що можна було подумати, ніби вони це тільки й робили все своє життя. А що, чи прийде пан гетьман? запитало враз кілька голосів. Прийде, відповіли молодці. Слова, ці промовлені дзвінкими молодими голосами, пробудили бандуриста від його побожних роздумів, і він, з видимим жалем, покинувши світ небесний, куди занесли його думки і мрії, спустився знову на землю до справ світських та смертних. О, врешті й мої бідні очі намилуються нашим славним гетьманом, промовив він. А гетьманша буде? запитала маленька молодичка, швидка, кругленька, моторна, мов м'ячик. Буде й гетьманша, ствердили козаки. А братова, мабуть, і братова. Що вона за братова? поцікавився старий бандурист. Та жінка гетьманового брата. Відгукнулося враз багато голосів. Методіївна. Методіївна, повторив бандурист. У нас про неї не чули. І що ж, у ласті вона в пана гетьмана й гетьманші? Ого, ще й в який, знову відповіло багато голосів. Досить її пальцем поворухнути, і все по її волі робиться. Так, значить, у дуже великій ласці?» Мабуть, це для неї велике щастя. У ласті роздратовано вигукнув якийсь дід з очима, що метали полум'я з-під кошлатих брів, неначе освітлені вікна з-під солом'яної стріхи. У ласті! Хіба це слово підходить до такої жінки? Вона, щоб ти знав, ні в кого ласки не просить, тільки глянеш на неї, відразу збагнеш, Така ні перед ким голови не схилить. Пряма, мов стріла. Значить, горда дуже, не вгадав бандурист. То до неї й підступити не можна, то шпихаця й більш нічого. І додав повчально, гордий, як мильна булька надимається лише для того, щоб луснути. І що ти верзеш, діду? вигукнула якась літня молодиця, поважна, статечна, з блискучими очима. Що ти таке кажеш? Вона то справжня честь і для нашого міста, і для всього краю. Це ж іскра Божа, світильник у темноті нашій. О, щоб так блищати, вперто вів далі бандурист. Треба ходити лише по блискучих діамантах, убиратись у золото й самоцвіти. Та ні, заперечив хтось із юрби. Вона ходить, як звичайна молодиця, лише очі, мов чорні діаманти сяють, ні в кого таких нема. Правда, ходить вона по простому, а не як велика пані, зауважив молодий козак, та всюди робить добро і так, що не помітиш і коли. Вибачайте, люди добрі, знову заговорив співець, що я не бачив, щоб гохульно про святу вашу сказав. Та це нічого. Я хотів би сам на неї подивитись і скласти їй свою шану. А скажи мені, брате, таку річ, що це за гарні пишно вбрані пани, я їх усюди в місті бачив, чи, може, й вони святі? Святі, зась, про них цього не скажеш. Це достойники, московські бояри, як же не схилитись перед їх гордою ходою? Млосними очима, носами, задертими вище голови. Це гості нашого пана гетьмана. Вісім день уже гостюють у нього ці приятелі України, що так піклуються її долею. Та дякувати Богові й методіївні, майже всі кажуть, уже поїхали. Он як поїхали? А чому ж? Чи вони заважали ці шановні гості? А поспитайно Методіївни. Вона, я гадаю, не дуже радіє з того, що половина України московським військом заполонена. А чи варто таких гостей любо зустрічати та вітати, та й гетьман наш від діла відволікається. Як по правді, вставив хтось, не дуже й розважаються там у ці вісім день. Гетьман своїх гостей щось не затримує. Певно, вони заважають йому і кажуть, що їх хутко зовсім у краю не зостанеться. Маруся стиснула руку свого великого друга. Рука відповіла їй, і личко дівчинки проясніло. Раптом все замовкло. До собору наближався отець Михайло. Усі, хто сидів, встали, ті, що стояли, піднеслися аж навшпиньки. Отець Михайло являв собою усім виглядом своїм ідеальний тип доброго священника. Парафіяни любили свого пастиря, завжди прагнули підійти під його благословення, і видно було, що не тільки його рука давала це благословення, а що воно йшло від самого серця. Старий бандурист і собі підійшов під благословення та підвів Марусю. Благословіть, паноче, благословіть цю дитину. Ми здалеку прийшли помолитись Богові у вашій церкві. Священник лагідно й ласкаво глянув на старого й на дівчинку. «Паноче», – вів далі бандурист, я збагну, що й найбурхливіше полум'я може згаснути серед пустелі, і що навіть сере дерево, а може загорітися, коли вкупі біля тепла. Я втік із пустелі, бо хотів знову побачити і знайти людей. Отець Михайло, почувши слова старого, раптом здригнувся. Його спокійні, тихі очі уважно глянули на бандуриста, ніби згоджуючись, хитнув головою і промовив: Коли ти йдеш здалеку, брате мій, коли пройшов увесь край, то, значить, бачив його лихо й горе. То відчував скрізь небезпеку. Адже ж шляхи тепер такі непевні. Голому й босому, тоді лише злодій страшний, коли його сорочку краде, відповів бандурист. Ну, а той, у кого тільки є, що життя за плечима, для злодія ніщо. Той, же, хто смерті не боїться, пройде усюди. Знову здригнувся лагідний священник. Ну, а як там наші жита? перегодом запитав бандуриста. Запитав своїм звичайним, спокійним, ласкавим голосом, тільки повільніше, ніж завжди, і злегка притискаючи на кожному слові. Жита подекуди полягли, і люди не встигли їх пожати. А бачив і такі. Певно, земля там родючіша, чи догляд кращий, що хоч і не достигли ще, а такі хороші, що й зеленими жати можна. Чи варто ж невдожидати? Може, злива чи буря налетить завтра, а ті, що доспіли й стоять, також чудові, панотче. Благослови тебе, Боже, сину мій, урочисто відказав священик. Спасибі за добрі вісті. Пан гетьман, пан гетьман, почулось раптом звідусіль. Отець Михайло залишив бандуриста і увійшов у церкву. Не дуже веселий сьогодні наш гетьман, зауважив хтось. Як по правді, той зовсім невеселий, смутний, відгукнувся другий. Я його позавчора бачила, прошепотіла низенька прудка молодичка. Так такий був, як чорна хмара. Молодечко перебила поява двох нових осіб. Братова, братова! загуло навкруги. Методіївна штовхнув бандуриста у бік його сусід. Цього й говорити не треба було. Січовик і так упізнав би її, такою він собі її і уявляв. Оригінал відповідав портретові, нічого надзвичайного в ній не було. Вона пройшла близько від Марусі і ступила на сходи. Раптом дівчинка тихенько доторкнулась до її виштої сорочки. Пані, промовила вона, ви хустку впустили. І вона подала їй червону хустку. Молодиця стала, глянула спочатку на хустку, далі на дівчинку, і промовила: Спасибі, дитино моя Люба, мені було б дуже шкода її загубити. Ніхто, крім Марусі, здається, не помітив, як упала ця хустка. Великі, глибокі очі Методіївни уважно огледіли дівчинку і звернулись до старого бандуриста. Ти не тутешня, мовила вона до Марусі, я ніколи тебе не бачила. Ти здалеку, моя ясочко? Так, дуже здалеку, відповіла Маруся. Недарма ти така і зморена. Звідки ж ти? Еге, цій голівці не запам'ятати всіх тих місць, де вона бувала, узвався бандурист. Чого тільки не бачили ми пані, яких лише людей не зустрічали, і лихих, і добрих минали спалені лани, столочені в битвах поля. Усе на них пустка лише жита, остання надія України ще стоять. Та слава Богу, вибрались таки на добрий шлях. Як кажуть у нас, хоч і криво запрягли, а проте на базар доїхали. Друзі мої, промовила братова, ідіть до великого гетьмана. Мені розкажете про вашу подорож, йому заспіваєте пісень. От і буде кожному те, що йому любо. Вона погладила Марусю по щічці і швидко зникла в юрбі, що наповнювала церкву. Отець Михайло починав службу, і з дверей було чути його гучний рівний голос. Розділ 18 НЕ жартуйте з ножами. Служба закінчилась. Великий гетьман повернувся до свого будинку. На дворі стояла спека. Сонце сліпило промінням, небо блакиттю. Тільки із заходу повільно насувалися чорні хмари. Мабуть, увечері буде буря, промовив гетьман. Він сидів на рундуці, що виходив у садок, і дивився на небо. У його словах почувалася така тривога, такий неспокій, що один із московських бояр, мабуть, останній гетьманів гість, огрядний добродій з русявою бородою, аж очі витріщив так здивувався. Кожний християнин мусить боятися бурі, відповів на його німе запитання гетьман. Адже це Господь показує свою силу. Бог милостивий, озвався московський боярин, то й нас помилує. Живі й здорові будемо, і після цієї бурі, і після інших, а хмари справді загрозливі, та й величезні ж. Великі загрозливі, повторив гетьман. Тепер хмари вже не пливли а ніби летіли, буря неначе поспішала. Гетьман, задуманий та журний, сидів нерухомо, інколи стискаючи рукою чоло. Здавалося, воно в нього страшенно боліло, та й увесь він виглядав так, наче невимовно страждав. Видно було, що його тривожила та підкреслена увага, яку виявляв до нього московський гість. Хто його зна, що могло ховатися за цією увагою, спробою гадати його думки. А може, він догадався, що гетьман збентежений, стривожений, засмучений, що він ні на що не здатний зважитися? І справді, яке ж прийняти рішення? Навіщо Бог дав йому гетьманську владу над народом тепер, у таку лиху годину? Що робити, щоб не потрапити у кіхті московського орла? А чи варто зносити всі образи, але ж він таки зносить їх. Хоч і з огидою, із жахом навіть, і втратив уже і славу свою, і міць. Та даремно думав гетьман, що московський боярин не помічав його стану. Боярин читав з гетьманового обличчя, як з розгорненої книги. Боярин усе розумів і грався з ним, як лис із слоном. Раптом похмурий погляд гетьмана прояснів, Наче в дитини, яка побачила нову іграшку чи забаву, до рундука прямував дід з дівчинкою. Та це ж бандурист, музика. До речі, хай заграє та заспіває. Бліде обличчя гетьмана зажевріло ледь помітним рум'янцем. Я дуже люблю наші рідні пісні, куди до них бучним концертам звернувся він до свого гостя. Він звелів козакові, що стояв недалеко від рундука. Покликати бандуриста та його маленького поводитаря. Чи дозволите ясновельможний гетьмане старому музиці заграти і проспівати кілька пісень? Шанобливо звернувся до гетьмана бандурист. Гетьман милостово дозволив, що й показав нашим мандрівникам місце в кутку рундука. Там вони могли сісти. Тут тобі буде добре, і сонце не пектиме, простяг він свою повну білу руку. Від зірких очей спостережливого московського боярина не приховалося те, що плечі в бандуриста були надто могутні для немічного старого жебрака, а сорочка його біла, як сніг. Йому забажалося ближче поглянути на його обличчя, та на цей раз не пощастило. Гетьман був сьогодні таки дуже ласкавий, бо промовив до діда: «Надінь свого капелюха, старче, Хай тобі сонце не заважає. Задзвеніла бандура, старий заспівав. Що за голос, скільки сили, краси й ніжності, що й казати, неабикий хисту людини? Гетьман стрепенувся і пожвавішав із першими ж словами пісні. Він, певне, сам мав неабикий хист до цього. Пісня була прекрасна, вона скидалась на якийсь християнський гімн, один із тих, що мають силу підносити людську душу на небо до самого Бога. Слухачів добавилось, вийшли на рундук вельможна пані Гетьманша і пані Братова. Підійшли до самого бандуриста і слухали, затамувавши подих. пізнала напізнала Марусі дівчинку, що підняла її хустку. Це ж вона сама й послала їх до гетьманової господи, спершись на велику скриню, де цвіли якісь дивні квіти, братова зробила Марусі знак підійти до неї. Скриня була така висока, а дівчинка така маленька, що заховалась уся і від гетьманових очей, і від очей московського боярина. Маруся зайшла за скриню, добула ніж і тихо опустила його у кишеню методіївни». Чи помітила це братова? По її обличчю нічого не можна було вгадати, її очі замріяно дивились кудись далеко. Здавалось, вона слухала пісню старого бандуриста усією своєю істотою. Маруся повернулась на своє місце, ніхто, здавалось, і не помітив, що її якийсь час там не було. Бандурист співав, рай для праведних, лише для них. Лише для них, повторив гетьман. Гнобителі-переможці побачать, як туди увійдуть їхні раби, а коли вони самі захочуть піти за ними, янголи вогню й меча стануть на порозі і не пустять їх. Московському бояринові пісня, здавалось, була нецікава. Він начебто дрімав. Ти, старче, співаєш про те, про що ніколи не можна забувати. Добре співаєш. Мовив гетьман. Ану, чоловіче добрий, а чи знаєш ти пісню про розбійника? спитав раптом у бандуриста московський боярин. Заспівай нам. Ні, пане Ясний, не знаю. О, то горе, а вона б наших панів розважила. Пані такі пісні ой як люблять слухати. Методія вона така наче далека від того, що говорив люб'ясний боярин, раптом так гордо глянула на нього. Що він мимоволі спустив очі додолу, і його біле обличчя спалахнуло. Яка славна бандура в тебе, мовив він до старого, щоб змінити розмову. Я таких і не бачив, Ну, то взяв би та й вивчив про розбійника. Добра пісня, а бандура справді чудова. Дай, ну, подивлюся на неї ближче. Іди сюди. Ось, пане ясний, подивіться. Простяг бандурист свого інструмента. Подивіться, як слід, побачите, що це справжній скарб. Боярин, сміючись, незграбно доторкнувся до струн, далі сів на сходах і став повертати бандуру туди, сюди, певно, щоб краще роздивитись, сів біля самісіньких ніг старого музики. Таки гарна бандура, нічого казати, захоплено сказав ще раз. Милуючись бандурою, він дивився стільки на неї, скільки на її власника, причому намагався робити це непомітно. Та музику нашого, хоч і був він, очевидно, людиною напрочуд скромною, здавалось, анітрохи не тривожили і не бентежили ці несподівані оглядини, аж ніяк, з належною пошаною до особи, що стоїть вище, але зовсім вільно і спокійно. Пояснював він бояринові механізм свого простого інструменту. Ці пояснення, здавалось, захопили і його самого. А знаєш, коли б ти продав цю бандуру, ти б немало взяв за неї, міг би досить довго жити, ні про що не турбуючись, вигукнув боярин. Знаю, знаю, ясний пане. Проте справжній музика свого інструменту не відречеться. Як і справжній вершник свого коня. Бідність не позбавляє людину почуттів людських та шляхетних, не відучує їх любити. Дивіться, пане, бачте, у якому я лахмітті, та коли б мені за цю бандуру подарували одяг, навіть такий коштовний, як ваш, я б не помінявся, ні. Еге, він такий тямуща людина, подумав московський боярин. Видно, хоче ціну набити, перш ніж продавати. Тим часом дід підійшов до нього ближче. Я бачу, ви, пане, добре розумієтесь на цьому. Дивіться на мою бандуру, скільки хочете. Воно й правда, до прекрасних рук цих паній вона бличила більше, ніж до моїх зашкарублих, та хай уже залишається в моїх. Еге, добре бачу, куди ти гнеш, старий хитруне. Подумав боярин, ти таки хочеш набити ціну і гадаєш, що я нічого не пожалію, аби лише покласти цю бандуру до ніг прекрасної Методіївни, а Дзуські, дурню, не дочекаєшся. А вголос промовив: То бандура твоя виходить, твій скарб і твоя доля? Та ні, це бандура, і більш нічого, вельможний, пане. Бандурист на мить завагався, а далі добув захований на грудях ніж, такий самий, який ми вже бачили у того гетьмана, коли він писав свого незвичайного листа, і такий самий, як той, що його опустила нещодавно Маруся в кишеню гетьманової братової. Боже мій. вигукнув боярин, що кохавсь у добрій зброї. Оце справжній скарб. І звернув на старого очі, що миттю спалахнули з жагою і наказали, Я хочу подивитися на цей ніж, давай його сюди. А бандурист, ніби розпалюючи бояринове бажання, ніби дратуючи його нетерплячість, обертав у руках цього блискучого ножа. То виймав його з піхов, то знов ховав, повертав на всі боки, щоб заграло гостре лезо, а в руки бояринові не давав. Це не простий ніж, промовив він, це мій найбільший друг, мій захисник, справді моя зброя. І коли ми разом, то нічого не боїмося. Скажу ще більше для мене він священний, бо це ніж мого батька. Ну, дай же подивитись, дай хоч доторкнутись до нього, домагався він. Не з'їм же я його. О, це було б небезпечно, пане, навіть для таких міцних і сильних грудей, як ваші. Простяг нарешті бояринові ножа. Гетьман, якого ця розмова ніби віддаляла на якийсь час від журних думок, знову став сумно байдужим. Усе на мить замовкло. Та ось важка крапля, передвісниця зливи упала на руку гетьманові. Почувся гуркіт грому, поки що глухий та далекий. Проте він наближався швидко й нетримно. Насувалася громовиця. Віддайте старцеві його ніж, сполохано промовив гетьман до боярина. І ходімо звідси. Що за лезо? не слухаючи його, із захопленням вигукував боярин, обертаючи ножа в спритних руках. Лезо справді блищало, аж іскрилося. Продай мені цю красу, врешті проказав владно боярин. Кажи свою ціну, я його куплю. Голос його мало скидався на голос покупця, то був голос людини, яка не звикла, щоб їй будь чому відмовляли. Це був наказ, повеління. Коли ж старий мовчав, боярин додав примхливо Ну, віддавай, хіба гроші не все замінять? Усе, повторив бандурист, силкуючись говорити спокійно. Як? А честь, а волю? І честь, і волю! Зрозумів, а те, що ви називаєте тут честю і волею, той поготів. І, дивлячись прямо в очі старому, безсоромно відповідав на його приховану думку Якщо Україна під владою Московщини розбагатіє, вона надовго забуде про те, що була колись гордою і вільною. Не встигли ці безбожні слова злетіти з його вельможних уст, як пролунав удар грому. Такий страшний, що небо, здавалось, розкололося на шматки. І всі, хто сидів на рундуці, навіть Методіївна, не повірили, що вони живі та цілі. Блідий гетьман стрімголов кинувся в покої, перелякана гетьманша за ним. Повагавшись, Методіївна також зійшла з рундука. А чому ж Маруся, яка стояла біля свого великого друга, застигла раптом на місці. Чому поблід бандурист. Методіївно, чекайте. вигукнув він, простягаючи до неї руки. У його голосі, тепер зміцнілому і гучному, чулося водночас і зречення якесь, і наказ. Методіївна швидко обернулася. Погляньте, Методіївно, погляньте. Це суд Божий, суд праведний так карає тих, хто зневажає наш рідний край. Хто дивиться з погордою на нашу Україну, погляньте лишень. Братова прослідкувала очима за простягненою рукою бандуриста, і вона побачила і вражена відсахнулась і закам'яніла на місці. Дивись, сам Бог звільняє Україну від мерзенних наших недругів. Схвильовано задзвенів голос посланця. Хай буде його свята воля на небі й на землі. Боярин лежав на землі, блискавка побила його. Посланець нахилився і добув із судорожно стиснутої долоні свій блискучий ніж. Блискавка вдарила у саме лезо, що ним так необережно бавився боярин. Піднявши невдаху покупця на свої могутні руки, посланець разом з Братовою і Марусею. Уніс його в гетьманові покої. Що ж, погодимося з Господом, Коли він карає і помовчимо. Навіщо слова? Розділ дев'ятнадцятий Щасливий рік. Настав щасливий час. Більше року Україна могла надіятись, що вона назавжди буде вільною. Піднялися всі люди увесь край. Завойовники, захоплені зненацька, налякані таким несподіваним, всенародним блискавичним повстанням, були подолані. Нарешті люди могли повернутися до рідних осель, до нив, які чекали невтомних хліборобських рук. Чи може бути щось прекрасніше за це? Ворог відступав поспішно, пішки й кіньми, озерами та річками, лісами та луками. Гетьман Чихаринський не обманув народніх сподівань, він героїчно захищав своє місто і врятував його від ворожої навали. Жаль загинув, кажуть, та загинув мужньо, і слава про нього покотилася краєм. Наш старий знайомець січовик боровся, як справжній лев, визволяючи свою батьківщину. В одній битві, сам поранений. Він вирвав з рук ворогів зранене, скривавлене тіло свого гетьмана і виніс його з кривавої січі. Невдовзі став на чолі справедливої боротьби. Гадяцький гетьман переміг свої вагання і нерішучість і став справжнім вождем свого народу. Його колишня могутність повернулася до нього, і в бою часто можна було бачити біля нього жінку на коні, пригарну та ясну як день. Вона завжди була попереду. Своєю відвагою запалювала і надихала вояків на сміливі бойові вчинки. Чи треба вам говорити, що це була Методіївна? А поруч, поруч із нею завжди був ніби маленький паж, юний і безстрашний. Він сидів на вороному велет на віконі і твердою рукою тримав і підіймав прапор, серед битви, куль та ядер, полум'я й диму. Незважаючи на небезпеку, козаки милувалися цим маленьким борцем, чудовим, мов янгол. Чи може той справді був Янгол? Ні. Тільки дитина, дівчинка із села, що палала святим полум'ям над людського завзяття без відступу. Так, це була Маруся, маленька Жанна Дарк того українського краю. Хоч тут ніхто майже й не чув ніколи цього імені. Методівна і Маруся не розлучались де одна, там і друга, і, дивлячись на цей чудовий героїзм, не могли залишитися байдужими інші українські жінки вони йшли за ними. Отже то була справді свята війна, навіть вороги москалі не могли стримати свого подиву, а іноді й захоплення цим могутнім поривом. О, який щасливий час. Ніколи не забудуть про нього нащадки, ніколи не замовкнуть в Україні про нього пісні. Слава про нього збережеться у віках. Щасливі ті народи, великі чи малі, які мають право співати свою Глорія Віктіс. Зима того року була надиво холодна. Навіть ворони, навіть вовки замерзали по лісах. Та для українців вона не була страшна. Зима це їхній друг, їм тепло біля рідного вогнища, їх і сам сніг гріє, покриває хати пухнастою шапкою, захищає від холодного вітру. Ворога тепер нічого боятися, він не зважиться на виступ у таку люту негоду. І можна передихнути, нарешті спочити, залікувати славні рани. Не ховаючи їх, як ганьбу, не треба ховатися в льох, щоб почистити й перевірити зброю, можна випростати натруджені руки, дати спокій, напруженим м'язам, можна піти, куди хочеш, і з ким завгодно зустрітися, відвідати сусіда, про все поговорити вільно, нічого не лякаючись, і згадати тих, хто вже ніколи не вернеться до рідної хати. І спом'янути діла їх великі, і підрахувати власні сили у чеканні і передбаченні недалекої боротьби. А де ж тепер січовик? Спитайте краще, де його нема. Він усюди готує народ до нового великого бою та знайти його важко, бо його найближчі друзі і найголовніші помічники Маруся і Методіївна. Підшукали для нього надійне і неприступне сховище. Вони чекають весни. Жаль тільки, що далеко ще вона, і час пливе так повільно. Що може бути гірше для вояка, ніж бездіяльність? Правду кажуть: якщо й бувають у людському житті безконечні хвилини, то це саме хвилини без діла. Різдво. Про що ж думала Маруся у цей час чекання приходу весни? Її білява голівка хилилась на тендітних плечах, мов важкий колосок на тонкій стеблині. Вона журилась, хоч і силкувалась бути врівноваженою та спокійною, щоб не завдавати прикрості своєму великому другові. Та даремно. Здавалось, її гнітили якісь важкі думи, здавалось, що вона тепер не з друзями, а десь далеко від них. Дуже, дуже далеко. Куди вона дивиться? Що вона бачить чи хоче побачити? Невже навіть про січовика забула? Дівоче серце ліс темний, і треба мати добрі очі, щоб не заблукати в ньому. Правда, у друга очі проникливі. Скажіть, хіба не буває так, що одні й ті самі страждання різним людям здаються різними, одному нікчемними, іншому великими? Та повірте мені, нема в світі нічого більш ніжнішого, як справжня сила. Незрозуміло, незабаром збагнете, отже, слухайте добре. Того дня, про який оповідаю, Марусина голівка хилилася ще нижче, ніж завжди, блакитні очі сумно й задумливо дивились у якусь невідому далечінь, а на дворі був рай. Сонце лило з неба сліпучі промені, сніг блищав і переливався, аж дивитись було боляче, мов на срібне дзеркало. Здавалось, тільки глянеш на цю красу, і на душі розвиднеться, так само ясно стане. Та Марусі було невесело, хоч і дивилась вона у вікно на ясний світ божий. Вона сиділа мовчки, і, видно, було страждала. Хоч і намагалася приховати свій біль від тих, кого так любила. Січовики Методіївна перезирнулись час було заговорити. Великий друг легко торкнувся Марусиного плеча вона здригнулась, ніби прокинулась від якоїсь мрії і показав на запряжені сани, що стояли під самим вікном. Дивись, Марусю, впізнаєш, це ж твоя іскра. А як нетерпеливо чекає, от би прогулятися тепер. Прогулятися, поїхати, і ви знову поїдете, схвильовано вимовила Маруся. Так, вона мене повезе. Та в цих санках є ще одне місце, і якщо хтось, кого я добре знаю, забажав би поїхати зі мною, він би там легко помістився. Хтось? повторила Маруся. І прикипіла поглядом до Методіївни. Хтось? А погляд цей промовляв. Значить, я зостанусь сама, без вас, моїх вірних друзів. Та як треба, що вдієш? Зостанусь. Німа була ця скарга. Дівчинка не зітхнула навіть, але яка виразна. Е, ні, дитино моя, не про мене оце мова, посміхнулась Методіївна. Не про мене, мені якраз треба зостатися, та й місце в санках замале для такої великої істоти, як я. «Егеш, егеш», – підхопив січовик. Супутника мені треба зовсім маленького, такого, щоб і під полою моєю сховався, коли б треба було, та разом і такого, щоб його серденько зігрівало мене всю довгу дорогу. І щоб здатен був зі мною дорогу дальню розділити, і щоб зими з червоним носом не боявся, і щоб був мені вірний, і пішов би туди, куди я піду, у хату з вишневим садочком, у ту саму марусенько, де ми вперше із тобою зустрілися. Хіба ти не хочеш побачити батька з матір'ю, і братів та сестер маленьких, і посидіти з ними біля різдвяного столу. Там же, певне, і місце для тебе давно готове. Маруся зрозуміла нарешті, і дзвінкий радісний крик вирвався із самої глибини її грудей. Потім ридання. Вона кинулась до січовика, пригорнулась до нього. І засяяла крізь сльози усмішкою, вдячною та щасливою, і в методії в немимохіть навернулись на очі сльози. Ах, Різдво, Різдво в батьковій хаті, біля коханої матусі, біля любих сестер та братів! Як ви вгадали, як збагнули, про що я так багато думала. І знову солодкі сльози покотились по її милому личку, зібралися швидко. Важко було помітити маленьку Марусь у широких санках біля могутньої постаті січовика у великому кожусі. З-під кожуха визирали лише щасливі вологі блакитні оченята. Вони дивилися із подякою і ніжністю, ніби кажучи спасибі. Січовик гукнув на коня, санки помчали за сніженим полем і хутко зникли з очей. Повернулись через чотири дні. Марусине їство, здавалось, випромінювало щастя, вона була сповнена спогадами адже батько й мати благословляли її, голубили, брати й сестри пестили й ніжили, сусіди вітали, усі батькові друзі і знайомі і навіть незнайомі прийшли. Щоб виявити їй шану. Усі вони знали, що ця зовсім ще маленька дівчинка хоробро боролася з ворогами поруч із Запорозьким левом і прекрасною Методіївною, що вона була вірною дочкою України, а головне, вона була вдома. Правду каже прислів'я: батьків дім завжди повна чаша для дитини. А тепер Маруся знову біля свого великого друга і мужньої подруги зміцніла, натхненна, вона чекає весни. А далі? Чому не можна на цьому закінчити? Чом треба розповідати далі? Навіщо говорити все до самого кінця, такого болісного, тяжкого, тоді, коли початок був такий осяйно радісний, якби можна було, та ні? Ніяк. Запорозький Лев підготував свій народ до нової боротьби. Можна було сподіватися, що й далі вона буде осяяна сонцем успіху, усі вірили в це, а йому вірили більше, ніж собі. Говорили навіть, що кілька раз ворожі радники пропонували цьому найсильнішому з сильних, наймужнішому з мужніх мир, почесну угоду, вигідну нібито і йому, і Україні. Усі хотіли мати його другом чи спільником там хотіли, щоб він цілком належав Московщині розповідали про його подвиги, про те, що в бою він страшний, прекрасний, а після бою чутливий і ніжний. Ще й досі згадують про те, як він захищав гадяч, як обороняв його від трьох ворожих приступів, та й ніколи, мабуть, не перестануть про це згадувати. Жаль не знайшлося свого Гомера для цього героя з героїв, його навіть у війську, ним розгромленому, славили, навіть вороги, умираючи, батьком називали. Усі кликали його на поміч, і всім він цю поміч подавав. Згадують і про Методіївну, і про Янгола Марусю вони обидві і Лев Запорозький, острі особи, що завжди будуть дорогі і незабутні для України. І для українців. Та, Боже милосердний, чим усе закінчилося? З сумом і поразкою. Знову таємні змови, знову шпигунство, знову зрада. Тяжко, але правда. Сили були нерівні, вороги були сильніші і, головне, численніші. Сила Селена насунула їх на Україну, і були вони тепер розумніші та обережніші. Бо вже добре знали, що таке Україна, і що таке український козак. З нашого ж боку сил було менше, окрім того, знову почалися чвари й суперечки. Та честь слід було конечно врятувати, і кожний повторював ми її врятуємо. Сила може подолати справедливість, але навіки знищити її ніколи. Може, й скаже хтось. Чи потрібна була ця кривава боротьба? Так ганьба їм, цим легкодухим, бо не можна в годину небезпеки залишити напризволяще свою матір, не можна байдуже дивитись, як твоя сестра стає здобичу ворога. Не можна покинути в біді свою наречену, жінку і своїх дітей, свої оселі й ниви, бо ж все це батьківщина! Продати її загарбникові за те, щоб він залишив тобі краплю крові у жилах. Ні, ніколи нізащо. Боротися, захищати її до останньої краплини крови, тільки це. Боягуз може й погодився б на такий продаж так було б краще, промимрив би він, і ганьба б коштувала менше. Та хай мовчать вони. Ці мерзені нікчеми, хай проваляться крізь землю всі вони, порадники з гадючими думками й сумлінням, і їм тільки й залишається, щоб лазувати по гадючому, бо й самі переможці не мигидують, їх зневажають. Ні, нема нічого страшнішого, ніж ганьба. І в день Великого Суду Небесного тільки той оживе, хто прожив життя і щастю. Хто боровся за рідну землю і помер за неї. І коли б навіть не прийшов, не засяяв цей день відплати, хай буде так, слід залишити добру пам'ять про себе тоді вона буде вічна, нетлінна, і діти славних батьків пронесуть і збережуть її недоторканну і священну. Так думають і будуть думати всі справжні українці, і будуть думати не рік. Не два і не десять, а сто, двісті, навіть тисячу літ. Проте повернемося до нашої оповіді. Розділ двадцятий. Останні вінки. Отже, знову насунуло лихо, знову на Україну нещастя впало. Одного дня нам далеко ще йти? запитала Маруся в січовика. Ти дуже стомилась, ясочко моя? Ні, я не стомилась, я лише хочу знати, чи далеко ще йти. Недалеко. Он бачиш по правий бік ліс чорніє, там і спочинемо. Чи дуже ти втомлена, дитино моя, дійдеш? Ні, ні, звичайно, дійду. Значить, зовсім не стомилась, посміхнувся січовик. Аж ніяк, ані трохи. А знаєш, що на тім світі чекає того, хто на землі лукавив будай, із добрих намірів? Вони будуть лизати розпечене на вогні залізо. Як не боїшся за свого язичка? Ні, не боюсь розпеченого заліза. Марусині уста також розкрились у посмішці, показуючи дрібненькі білі зубки. Подумавши трохи, дівчинка звернула на свого друга великі ясні очі і додала Ще скажу, я краще лизну розпечене залізо, ніж зупинюсь, коли треба йти. Ну, справу цю легко владнати, засміявся великий друг, дивись. І перш ніж вона встигла дихнути, підхопив її на свої дужі руки. Ні, ні, я не хочу, щоб ви мене несли, пручалась наша маленька Софістка. Ви більше втомилися, ніж я, я сама, сама, і сказала про себе. Вояк, що вже стільки був у боях, вояк, це, звичайно, була вона, якому доводилось бути і. Переможцем і переможеним дозволяє себе нести, коли він навіть не поранений. Ні, це сором. Вона хотіла вирватись і сплигнути на землю, та міцні руки січовика не звикли випускати те, що вже тримали, а його ласкаві, заспокійливі слова остаточно подолали опір нашого маленького впертого вояка. Маруся обвила рученятами бронзову шию свого друга і поклала стомлену голівку на його могутні груди. Проживши цілий рік таким суворим життям, яким жила вона, побачивши стільки страшного у свої юні роки, маленька героїня була щаслива, що знову відчула себе дівчинкою, дитиною, хоч ненадовго. Їй було хороше. Уже вечоріло. Сонце не пекло так міцно, як удень. Його промені покорочали. Шлях, чи радше стежка, якою вони йшли. Вилазь то ячмінними полями, то нивами, засіяними житом то пшеницею. Ворог ще не пройшов по цій землі, не витоптав, не столочив її, то невеличкими дібровами, гаями повними квітів, пахощів, пташиного щебету, пурхали перед очима барвисті метелики, бриніли цілі рої золотих бджіл. Усе наче було спокійно в світі, ніщо ніби не змінилось. Та для них воно так і було їх маленький світ, їх Україна була недоторканою. Соняшне сяйво пронизувало листя і падало на землю так, ніби воно ніколи не золотило порізаних, побитих, потоптаних, скривавлених, нерухомих. Інколи траплялась раптом дзвіниця, чи невеличке озерце блищало, чи село виднілось у долині, біля хати визирали з густих садків. Або самотній хутір білів серед степу. Ось вийшли на розлоге поле. Диви, скільки волошок! радісно вигукнув січовик. Поглянь лише, Марусю, бігме, ніколи таких гарних не бачив. Його голос ставав невимовно ніжний, коли він звертався до Марусі, і посміхався він так, як і мати сама не могла, мабуть, посміхатись до дитини. Знаєш, Марусю, отут трохи спочиньмо, я нарву квітів, а ти своїми руками вінок мені сплетеш. Що за чудовий вінок із цих волошок вийде. Він обережно поставив Марусю на землю, вона сіла в траву, почав вибирати із жита волошки, рвав, скільки можна було захопити в оберемок. Не рвіть тільки із короткими стеблами, мовила Маруся, а то плести буде незручно, і вінок швидко розпадеться. Січовик відійшов далі й гукнув Сиди, відпочивай, поки я нарву, скільки треба. Тихенько сиди, а ще краще засни трохи. Добре, сидітиму тихо, тільки спати не хочу, буду дивитись, як ви будете збирати. Дивитись, як січовик рве волошки, було досить смішно. Надто незвичний він був для цієї справи. Щоб, бува, не обірвати квітки з коротким стеблом. Він незграбно рукою виривав з корінням цілий кощ. Хіба так треба, засміялась Маруся, залишіть же іще комусь, та й рослини, вирвані з корінням, більше не ростимуть. Коли б мати моя побачила вас тепер, напевно, докоряла б вам за це. Великий друг помовчав. Сказати було нічого, докір був справедливий. Він послухав Марусю і намагався робити так, як радила його маленька порадниця. Не скажеш, щоб я був хвацьким хлопцем, правда ж? весело кепкував він сам із себе. Мабуть, скидаюсь на того пильного, що, молячись у церкві Богу, набив собі на лобі гулю. Ой, не смішіть мене, вигукнула Маруся. Годі вже, годі, вистане, ідіть сюди. Ви вже стільки нарвали, що мене всю можна засипати і не знайдете. Тут на сто вінків вистачить. Січовик саме так і зробив, обсипав дівчинку волошками. Щоб не сердилась, а хоче ще, подобається. Не серджусь, не серджусь, доволі вже. Тепер сідайте, відпочиньте зі мною. Січовик слухняно сів біля неї і з великою цікавістю почав стежити то за маленькими марусиними пальчиками, що плали вінок, то за її личком нахиленим над квітами. Ще зовсім недавно воно було веселе, а тепер раптом замислилось. Про що думаєш, ясочко? запитав січовик. Якийсь час вона вагалась, але далі схилила свою голівку йому на груди і зашепотіла замріяно. Я згадала, як плела вінки вдома і як раділи мої братики, коли я давала їх їм гратися. І ті згадала, що мати мені плела, коли я була ще зовсім маленька. Щаслива то була година, бо дітям не треба було бути ні козаками. Ані героями. Так, моя ясочко, тяжкий для тебе цей шлях, і не в добру годину я прийшов до вас. Хай простить мені Бог. Маруся приклала йому до густо руку і несподівано залилась слізьми. Мовчіть, не доводьте мене до сліз, не відбирайте тієї мужності, що її сам батько вклав у мою душу. Вона мені ще знадобиться не раз, а довго, довго потрібна буде. Життя ж наше із вами відколи спільне стало прекрасне. Так, я завжди пам'ятатиму ці дні, прекрасні, чудові дні. Тільки чому? Чому все так сумно? Де сьогодні всі наші вояки? Де Методіївна? Вона ж так любила Україну і вас. Так, де тепер наша Методіївна? перебив її січовик, і його голова також похилилась. Обоє надовго замовкли. Маруся перша опанувала себе своє хвилювання, свій жаль. Вона намагалась відняти руки свого великого друга від його обличчя. Зробивши це, вона подивилась на нього глибокими, ще вологими очима, посміхнулася і промовила подивіться, я знову вже весела. Січовик не відповів. Дівчинка притулилась щічкою до його плеча і тихо його поцілувала. Він підняв голову і пильно подивився на свою маленьку подругу. Ох, бачу, моя дитино, що тяжко тобі. Може, надто тяжко. А вам хіба легко, хіба не понад ваші сили те, що діється тепер? А всьому краю, всім так само. Так, усім, у краю, лише птахи безтурботні. Так їм байдуже, на якій гілці сидіти, а на яку перелетіти. А пам'ятаєте, що ви казали нещодавно, адже всі чули ваші слова, навіть гори та долини, ви казали вперед, вперед, і всі слухали вас, і йшли за вами, і ви їх вели у бій та додавали їм усім сили. І хоч тепер з вами йде лише Маруся, скажіть їй це слово, і вона завжди буде готова піти, куди скажете, і зробити, що накажете. Скажіть, я чекаю. Вона звелася на ноги. Січовик почув нарешті ці слова, остав і собі, узяв її за руку, і вони пішли далі. Незабаром показалось село. До нього вела вузька а заросла травою стежка. Бачиш село, Марусю? Бачу, велике село, правда, велике. Так от, чим більше село на нашій знедоленій Україні, тим більше живе в ньому жінок. Матерів, сестер, наречених, дітей. Вони плачуть, тужать гірко, бо цією ось стежкою, як і іншими стежками, пішли у великий бій їхні чоловіки, сини, брати й кохані, і ніхто не знає, коли вони повернуться взагалі. Лихий час найлихіший з усіх. Розумієш мене, Марусю? Розумію. Знов замовкли, пішли далі. Поволі підходили до лісу. Здалеку він здивався синім, зблизька зеленим, на узлісі темніли дуби і ніжно кучерявились ясні верізки. От і прийшли, мовив січовик, розсуваючи віти і пролазячи в хащу. Зараз знайдемо гарну місцину та й відпочинемо як слід. Та знайти таку місцину було не дуже то й легко. Скрізь була така гущавина, що кроку вільно не можна було ступити, гілки били по обличчю, колючки рвали одежу, тіло, чіплялися за волосся, повалені дерева лежали впоперек, зверху звисав хміль, знизу оплітала землю й дерева повитиця та інші видки трави. Проте січовик, певно, добре знав дорогу, а ще краще, куди треба прийти. Він не раз зупинявся, пильно вивчав кожен кущик, кожне дерево, прислухався до найменшого шуму, вдивлявся в землю, у траву, шукаючи, чи стежки, чи якогось відомого лише йому знаку. Нарешті вони вибрались на відкрите, більш менш місце тут можна було сісти і спочити. Сідай, моя люба, Марусю, та й поглянь тільки, яка трава. Мабуть, і сам наш ясновельможний гетьман не має таких оксамитів. О, як би йому були до вподоби ці розкоші, якби швидше і він, і всі люди збагнули, що золото це навіть не півбог, це найгірший з богів. Сідає під цим дубом, це ж великий лісовий гетьман, йому, може, тисяча літ. Стоїть він нерухомо, мов кам'яний, а бачив усе. Усе, сідай же. Дуб справді був величний, він розкинув свої могутні гіляки далеко-далеко, на всі боки, і утворив з них щось на подобу високого зеленого храму із свіжим холодком. Не дуб, а лісовий король. Соняшні промені не проникали крізь його листя, а могли лише пестити й золотити його крону. Біля цього лісового велета лежав на землі ще один дуб. Старий, напівсухий, напівтрухлявий, та колись він був, очевидно, таким самим королем велетом і стояв біля цього, ані листочка не було на величезному цьому мерцеві, а колись же він шумів ними ввесь, колись це була його слава. Січовик довго дивився на два дуби, далі промовив, ніби висловлюючи свої потаємні думки. Дивись. До нього ніколи не торкалася сокира, ніколи не зазнавав він і насильства людського. Віти і стовбур ніколи не знали ран, навіть блискавка, і та обминала його, бо дуже шанувала. І все-таки він на землі, так і все, що живе днями і століттями йде до свого кінця. Проминуть роки, і велетень стане порохом. Проте порох цей плодючий, і настане час, коли з дуба виросте трав'яне стебло, і в великому, і в малому усе в світі оновлюється, воскресає, піщинка і та вічна, безсмертна. А що вже душі наші? Бо справді життя наше ли мить, що ніяких турбот слива не варта, бо не нам належить, а Богові. Дівчинка зачудовано слухала його міркування. Він, певне, молиться, подумала вона, нехай, може, йому стане легше. І раптом дивна річ, чудо, очі її побачили на голому, мертвому стовбурі поваленого дуба, вінок з волошок, такий самий, як вона нещодавно сплела. Що це? Звідки ля? Адже вінок ще зовсім свіжий. Січовик примітив вінок майже водночас із Марусею, та тепер Маруся не виявила вже свого здивування, як колись біля криниці. Січовик, здавалось, був дуже задоволений її витримкою. Він мовчки взяв вінок і поклав його дівчинці на коліна. Бач, от і пара для твого знайшлася, промовив він. А ти, Марусю, молодець. Цей вінок означає, що хутко ми будемо в лісі, не самі. Наші друзі близько, розвідники про це попередили. У ту саму мить з глибини лісу почувся крик, як здалося Марусі пташиний. Еге, рано закричав, молодий ще, видно, похитав головою січовик, ще й голосу не виведе. Батька було б чути краще. Слухай, Марусю, зараз я тобі покажу, як добрі пугачі погукають. Він приклав до уст два пальці. І лісом покотилося таке погу, що, мабуть, і найголосистіший пугач його б не посоромився. Крик цей, безперечно, можна було почути дуже далеко, верст на десять, не менше. Сто голоса луна відповіла йому, і з усіх боків відповіли голоси молодих. Не лякайся, Марусю, розумієш, до чого це? Посидь лишень трохи тут, а я тепер піду й швидко вернусь. Тільки не ходи нікуди, гаразд. Не міняй місця, тут залишайся. Посидиш? Посиджу. Маруся подумала то і є його друзі, і він подав якийсь знак чи наказ їм. Значить, решта наших людей утекла в ліс і заховалась там. Їх, може, треба врятувати, показати дорогу, а може, й об'єднати всіх. Він і хоче це зробити. Січовик обережно розсунув гілки і проліз був у гущавину. Але раптом зупинився і обернувся. Він хотів ще раз глянути на свого маленького товариша. Не журись, Марусю, ласкаво промовив він. Нічого поганого не трапиться із тобою ні сьогодні, ні будь коли. Я не журюся, відповіла Маруся. Я буду смілива. Ви не турбуйтесь. Я зараз можу все зробити, навіть померти без жалю. Востаннє ніжно подивились одне на одного, і великий Марусин друг зник у темній лісовій хащі. Розділ 21. Пробита хустка Маруся схилилась до Землі, щоб довше чути його кроки. Якби хоч вуха її, коли очі не могли слідкувати за ним, не було б їй так сумно, не проймав би її такий жаль. Поки вона чула його кроки, їй здавалося, що він іще тут, недалеко від неї. Та швидко і тріск гілок, і тихий шелест листя завмерли, тиша. Вінки випали з маросиних рук, голівка схилилась, вона задумалась подумати було про що? Стільки несподіваного, таємничого, жахливого, журливого бачили її очі за останній рік. Захисників України з першославних переможців, а далі переможених, подоланих, гнаних. Мабуть, друг мій, міркувала вона, хоче спробувати ще раз в останній зібрати сили. Може, й безнадійна ця спроба, може, це розпачливе зусилля? Ну, то що з того? Він все одно зробить його? Як можна зупинитись, коли кличе обов'язок? Вона знала, що небезпека ходила за ними на кожному кроці. Та вона не боялась, бо ж вона і її великий друг справжні українці? Тільки чи варто їм переживати Україну, чи не краще зникнути разом з нею такою любою і дорогою їх серцю? Вона ніяк не могла збагнути одного, чому люди, замість того, щоб любити одне одного, увесь час намагаються зробити один одному лихо, хіба батько мій шукав сварок зі своїми сусідами? Це хоч раз спадало йому на думку влізти в чужу хату, захопити чужу ниву, якою багатою вона не була. Навіщо ж хочуть забрати в нас нашу Україну? Вона розкішна, багата, це, мабуть, найбагатша земля в усьому світі, але хіба це підстава, щоб полювати за тими, хто живе на ній, хто є її господарями? Час від часу втомлена цими думами, запитаннями, що їх вона ставила сама собі, і на які не могла знайти відповіді, вона піднімала голову, зводила до неба чисті очі і гаряче шепотіла: Господи, коли ж усі люди стануть добрими і один одному лише добро будуть робити. Глибока, Спокійна лісова тиша, свіжість і прохолода ніжили й пестили її зморене море тіло, та душа мучилась від цього ніби ще більше, неспроможна осягти глибини того, що оточувало її. Ліс потроху темнів, неначе якась невидима рука помалу спускала на його зелене верховіття величезний чорний серпанок. Вона згадала ліс зі своєї казки про розбишацьку жінку. І я так само, як і вона нещаслива, подумала дівчинка, тільки мої смутки мені ближчі, ніж її. Останні соняшні промені пронизували ще подекуди гущавину і ясними плямами падали на стовбори й коріння дерев, падали і згасали відразу подолені темрявої ночі, що підкрадалась швидко і водночас непомітно. Маруся тихо звелася. Усі тривоги, усі страхіття минулого відступили враз перед тривогою цього невпинного чекання. Він сказав мені, я швидко вернуся і заберу тебе, ти недовго будеш сама, посидь же, почекай мене. Я сиджу і вже минуло багато часу, а його нема і нема, і не чутно навіть, щоб він десь вертався. Уся природа, навколо, здавалось, мовчала, і мовчання це мимоволі заспокоювало Марусю. Вливало в її душу сміливість і твердість. Раптом постріли, один, другий, третій, і знов, і знов, і знов, сто чи, може, тисяча, не полічиш, здавалось, у всьому лісі спалахнув бій. Так минуло кілька хвилин. Марусі вони здалися вічністю, тиша, тиша. Та ця тиша була тепер для неї лиховіснішою і похмурішою, ніж звуки близького бою. Уже звичні її вухам. Вона спробувала розгладіти щонебудь поміж деревами, витяглась уся, звелась шпиньки. та ні, не видно нічого. Він там, серед цього вогню, чує моє серце, промайнуло в неї в голові, адже в нього була зброя. Це він надумав прокласти нашим людям, нашим бійцям дорогу. А вони не знали і подумали, що це несподівана пастка. Так воно й є. Стискаючи, палаючи чоло леденілими руками, вона наказала собі Годі думати про це, яка з цього користь? Адже є Бог на небі, від нього слід чекати ласки. Більш ні від кого. Знову присіла біля підніжжя дуба і почала молитись за все, що було дороге її серцю. Вона молилась палко щиро, і коли прошепотіла Господи, зроби так, щоб я знову побачила його. Почула шелест листя і тріск сухих гілок. Справдилось її сподівання, Бог почув молитву, чи це тільки вчувається їй, чи може лише мріється? Ні. Шелест уже зовсім близько, майже біля неї. Яка радість! Очі повернулись у той бік, звідки долинув шелест, віти розсунулись, і серед тремтячого листя вона побачила лице свого великого друга. Але чи він це був, чи лише його тінь? Білий, як смерть. Радісний вигук завмер на устах Марусі. Марусю, проказав січовик, я прийшов, не хвилюйся. Бачиш цю червону гостку? Бачу. Я проведу тебе до узлісся і виведу на дорогу. Ти підеш нею прямо, все прямо до поля, засіяного гречкою. Пройдеш поле, побачиш стежку, нею дійдеш до моста. На мості покладеш свої вінки. Недалеко від моста, ліворуч, побачиш вітряка, а за ним діброву. З діброви вийде чоловік. Він тобі скаже: «Помагай бі Марусю, а ти відповіси: Хай Бог помагає. Тоді віддаси йому цю хустку. Ти чуєш, Марусю? Нічого не забудеш. Січовик говорив усе це дуже повільно. Так він ще ніколи, мабуть, не говорив, та швидше, очевидно, не міг. Його обличчя ставалося біліше й біліше, під великими краплями капав із чола. Він не стояв прямо, як завжди, а прихилився до дерева. Ви поранені. скрикнула Маруся. Вони поцілили вас. Нічого, Марусю, загоїться. Іди, серце моє, біжи, мерщій. Він узяв її за руку. Яка у вас холодна рука, із жахом прошепотіла Маруся. Не думай про це, моє серденько Любе. Іди ж, дивись, не забудь. Спочатку місток. Вінки, далі чоловік, що вийде з діброви хостка, коли він скаже тобі «помагай бі», не лякайся, ясочко, це тільки вітання тим мужнім захисникам України, які ще зосталися в лісі. Він хотів показати Марусі дорогу та не міг цього зробити, сил не стало. Таке велике знесилля у людини, яка завжди була для неї втіленням сили й моці, страх холодом опік серця дівчинки. Уперше вона затремтіла за свого друга, і досі він здавався їй безсмертним. Але вона ні про що не запитала в нього, бо зрозуміла він сказав усе, що мав сказати. Раптом дві міцні засмаглі руки розхилили віти. Здивована, чи радше вражена. Маруся кинулась до січовика. Може, йому загрожує небезпека? Не бійся, дитино, промовив він. Це друг, вірний та надійний друг. Маруся побачила серед листя козацьке обличчя і високу постать. Козак уклонився з пошаною і приязно. Видно було, що він бачив Марусю не вперше. Це приятель мій Петро, пояснив січовик, ану, подивись на нього, чим не дуб. Він чи не вищий за вас? здивувалась Маруся. Пішли. Петро часто нахилявся, розсуваючи перед Марусою листя, та стурбований погляд його не відривався від січовика. Мабуть, він бачив і відчував, що йому потрібна допомога. Січовик ніби зрозумів його думки, бо, прихилившись на мить спиною до дерева, щоб спочити, мовив Іди, Петре, не про мене тепер треба думати, а про інших треба будь-що остерегти їх від цієї проклятої пастки. Петро приспішив ходу, гілки тріщали й ламались під його кроками, ніби не людина це йшла, а могутній бойвол. Маруся ледве встигала за ним. Вона не звикла швидко ходити лісом. Січовик, даючи їй поради, як легше і зручніше пройти, ішов слідом за ними. Бачиш, он шлях, а он і поле з гречкою, і стежка, і місток. Не забудь про вінки. Дивись ліворуч, – діброва, чоловік, хустка. Візьми хустку, дитину, моя, швидше. Хустка була цілком подібна до тієї, яку підняла колись Маруся на церковних сходах і віддала братові. Чи це, бува, не вона, і чи не їй доведеться віддати знову? Узяла хустку і промовила тихо. Усе зроблю так, як ви сказали. Січовик нахилився, хотів поцілувати маленького посланця, але раптом захитався, і, якби Петро його не підтримав, упав би, і тоді Маруся побачила у себе на руці кров. Ваша кров. скрикнула вона. Скажіть, куди вас поранено, у руку. Дайте я зав'яжу. Ви ж знаєте, я вмію, методівна вона мене навчила. Ну, Марусю, будь же розумна. Я пройшов крізь усе за цей час і ніщо мене не зачіпало, а це несправедливо. Кожному його доля. Боятись не треба. Рана моя не страшна. У руку подумаєш, велике діло. Ми ж із тобою не для того в путь вирушили, щоб я рвати, Петро мені допоможе, не клопочись, ти йди хочіше. Ми щось забагато говоримо. Якщо ти встигнеш принести цю хустку, хто на неї чекає, добре діло зробиш. Ти надінь її на голову. Здалеку видно буде тебе, та й дуже тобі до лиця цей багряний колір, до твого волосячка пасує. А ви будете тут? Це ж небезпечно. Чи я застану вас тут? Тремтячими руками запнула з червоною хусткою. Я буду тут, відповів її великий друг. «А як випадково і не буду, все одно тебе настожену, хіба можеш щонебудь нас розлучити. Раз за разом ударили два постріли. У відповідь постріли з усіх боків, не дуже, щоправда, близько, та не дуже й далеко. Вернулись у ліс і ще раз намірились спробувати, озвався Петро. Швидко й сюди можуть прийти. Січовик випростав свою могутню постать, розправив плечі. Петро подав йому один з двох пістолів. Він узяв його здоровою рукою. Чуєш? обернувся він до Марусі, іди, біжи, лети, якщо можеш, і забудь про все інше це для України і для твоєї великої подруги також. Хустка скаже їй, що треба. Маруся побігла стрілою, проте, вибігши на стежку, де їй треба було повернути, вона не витримала й озирнулась. Їй так хотілося ще раз побачити того, кого так жаль було покидати. На узліссі вже було порожньо. Більше не стріляли. Мовчазний ліс здавався суцільною темною стіною. Вона побігла знову, забувши в тому. Це ж її друг наказав. У неї ніби крила виросли, ось уже позаду гречка і стежка, ось і місток. Вона кладе на нього вінки. Раптом її увагу привертає якийсь глухий шум, вона прислухається, гук блищає, стає виразніший, схожий на тупіт кінських копит, на галоп. Друг чи ворог мчить на коні, козак, москаль, чи, може, татарин? Вона чула про них. Коли вона мандрувала з бандуристом, то завжди намагалась оминути зустрічі з ними. Вона починає бігти швидше, перебігає через місток. Слава Богу, що вінки вже покладено. Маруся задоволена, а зараз треба сховатися в очерет. Ось і вершник Ого, як жене, чи ж помітив її? Краще думати, що ні. Та ледве дівчинка встигла зробити кілька кроків до очерету, загримів постріл. Червона хустка і запнута нею білява голівка падають просто в очерет, як куріпочка, збита в леті. З'являється вершник. Це татарин. Йому цікаво, мабуть, глянути чи влучив. Сидячи на коні, вдивляється, він шукає очима і бачить маленьке тільце. Га? То це тільки дитина і більш нічого. А що то за червона хустка в неї на голові? Ет, ганчірка та ще й пробита. Не варто підіймати. Вершник повертає коня, вчить далі своєю дорогою. І швидко зникає. Маруся лише миттєва тінь на його шляху. І знову все спокійно, ніби й не було нічого, і місток такий самий, і все навколо. Проте, через деякий час, із діброва виходить селянин. Він несе на плечах в'язку хмизу, повільно підходить до містка, минає млин, залитий блідим місячним сяйвом. Не роздивляється навколо, певен, що на дорозі спокійно і безпечно. Ступає на місток, бачить вінки, підіймає їх, ховає у своєму оберемку. У нього, мабуть, є дочки, їм знадобляться, утомився, мабуть, бо раптом скидає з плечей свою ношу і прихиляється до поруччя на містку. Мимохідь подивився навкруги. Що це там в очереті? Квіти якісь червоніють, чи що? Треба подивитися ближче. Так, дитина, дівчинка забита, ніжки торкаються води. Він стає навколішки, підіймає нерухоме тільце, відтягає далі від рівчака. Місяць світить ясно-ясно. Він ніби із жалем дивиться у змертвіле дитяче личко. Селянин прикладає руку до маленького, але такого мужнього серця ні. Не б'ється, мовчить, хрестить, промовляє, «Помагай бі!» та не чути відповіді. Хай Бог помагає, мовчить, не заговорить більше, навіки. Він підіймається з колін і, покинувши хмис, узявши лише волошкові вінки, біжить куди. Далі від містка, вітряка у ліс, як він спішить і що ховає в себе на грудях під сорочкою ту саму червону хустку з білявої дитячої голівки, марусиної голівки. Він принесе цю хустку разом з вінками і віддасть її тому, кому слід віддати, хто чекає на них. Маруся виконала свій обов'язок. Усі, хто залишився, усі вірні і мужні сини й дочки своєї Батьківщини і в нас ними будуть урятовані. Будуть. Розділ 22. ГЛОРІЯ ВІКТІС Усі ці події, що про них я вам розповів, трапились дуже, дуже давно. Та пам'ять про них збереглась крізь роки. І дожила до наших днів. Ще й сьогодні, на високій могилі, найбільшій у тому краю, стоїть великий кам'яний хрест, на ньому вирісплено ім'я Маруся. Це могила нашої маленької Марусі, м'яким оксамитом укриває її зелена трава, цвітуть і пахнуть розкішні квіти, дивні ці квіти, вони лише тут і ростуть. Їх ніде більше ніколи люди не бачили і бачать ці квіти такі чисті й ніжні, як дитячий погляд, а коли їх пересадити, вони перестають рости, в'януть, умирають. Пробували сіяти в багатьох місцях, вони навіть не зійшли і назвали їх ім'ям, що єдине лише могло до них пристати Маруся. Інколи розповідають, що цю могилу власними руками насипав колись один славетний козак. Прославився він і силою, і відвагою, і розумом, і красою, і добротою, а найбільше любов'ю до своєї батьківщини України. У нього була тільки одна рука другу втратив у бою з ворогами України, коли боровся за її волю і незалежність. І ось цією рукою він копав і носив землю доти, доки Марусина могила не стала вищою за всі. Минали роки. Він почав цю роботу молодим, а закінчив, коли його борода й волосся зовсім побіліли. Правда, кажуть, і так прийшов раз до нього один хлопець, Тарасом його звали, і став просити козака, щоб дозволив йому допомогти. Погодився козак. І вони разом почали насипати над Марусою могилу, та й хлопець, ледве чи не постарів, поки звелась ця могила над усією Україною. Казка це чи Бувальщина, не знаю, не відаю. Одне правдиве, коли могила стала висока, мов дзвіниця, і поставила на ній хрест, сів козак біля її підніжжя і плакав до самої смерті. До того часу ніхто не бачив його сліз, і сльози, що капали з його очей на землю, обернулись на ці чудові ніжні, запашні квіти, таких ніколи ніде в світі не було. Ті, що знають мову квітів, кажуть, що місячними ночами можна почути, як вони шепочуться поміж собою. Ми будемо цвісти лише на могилах тих, хто віддав за вітчизну найдорожче. Своє життя тільки на таких могилах, звідусіль приходять на могилу різні люди, і дорослі, і діти приносять вінки, кладуть їх біля підніжжя Христа, Марусі, дехто з діток і плаче, слухаючи про смерть маленької мужньої дівчинки, але всі б хотіли бути на марусиному місці. І ще хотілося про одне сказати, вірніше, нагадати. Багато є у світі країн, що зазнали такого ж лиха і горя, як і Україна. Є й такі, на які ще й досі намагаються накинути ярма. І в кожному такому краю були і є свої Марусі, і життя і смерть їхні подібні до нашої маленької Марусі. І часто трапляється так, що панує неправда. А торжествує несправедливість. Чи пояснювати вам, що це означає? Мабуть, не треба. На цьому і закінчимо нашу повість. Кінець. Підписуйтесь на канал Світ Казок.